До уваги пасажири до Київської платформи прибуває приміський поїзд 6012 з сполученням Фастів Київ. Пасажирський час прибуття 7 година 24 хвилини. Тажні до Київської платформи прибуває приміський поїзд 6012 з сполученням Фастів Київ. Пасажирський час прибуття 7 година 24 хвилини. 14 сполучення Миронівка Київ пасажирський у 7 годині 37 хвилин запізнюється. Орієнтовний час запізнення 15 хвилин.